Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до фінського Контіолахті, де сьогодні відбудуться дві гонки. Нагадаю, що це передостанній, восьмий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні розпочинаємо з чоловіків. Дистанція спринтерська сьогодні у чоловіків буде 10 кілометрів. Ну і одразу скажу, що 5 спортсменів з України братимуть участь цих перегонах. Нагадаю, після П'йончанга планувалася у нас ротація команди. Руслан Каленко повинен був приїхати на етап Кубка світу, а відповідно Олександр Жирний повинен був поїхати на етап Кубка IBU, але потім особистий тренер Руслан Каленко, Микола Зоц, вирішив видозмінити трошки підготовку свого підопічного, і вирішено було відправити все ж таки Каленка на етап Кубка IBU. А тому сьогодні у нас звична п'ятірка, підручний, Семенов, Прима, Симаков і Жирний. Ось таке представництво української команди. Контіолахтинська траса – одна з найважчих. Тут затяжна, славнозвісна Контіолахтинська стіна є. Один із візитних, так би мовити, моментів профілю цієї траси. Ну і при цьому перегоні, я думаю, ми неодноразово матимемо можливість подивитися якраз на цей затяжний підйом, який, можливо, не настільки великий градієнт, а має градус підйому, крутизна схилу, але при цьому якраз затривалість підйому є одним з найважчих серед усіх трас, на яких відбуваються етапи Кубка світу. Швиденько давайте пробіжимося по протоколу і сварі на таку червону групу фаворитів, ну і плюс українців відзначаємо. Перший номер – Флоріан Граф із Німеччини, другий – Міхал Кричмарш з Чехії, далі Йоганнес Біо, який повертається до етапу Кубка світу. Нагадаю, що брати Біо і Еміл Гегле-Свенсен пропускали П'йончанг. Сьогодні Йоганнес Біо під третім номером вийде на цю трасу. А далі молодий швед Себастьян Сам. Мельсон, шостий номер. У нашого Дмитра Підручного, першої нашої надії у цій гонці, восьмий номер. Десятим буде Домінік Ландертінгер, 12-й Сергій Семенов, 15-й старший з братів Біотарії, далі 18-й Симон Дестіо із Франції, 20-й Еміл Гегле-Свенсен з Норвегії. Як бачимо, стартує 20-ті одразу три спортсмени із Норвегії. І головна надія цієї команди пов'язана із цими біатлоністами. 22-й номер – Арт Пайфер, який є визнаним фахівцем якраз зі спринтів. Арт Пайфер найкращі свої результати у кар'єрі демонстрував здебільшого якраз у цій дисципліні. Король біатлону, слідом за ним – Оле Айнер Бердален, у нього 23-й номер. 24-й у Ондрже Моравіца, віце-чемпіона світу. 26-й номер у Беніаміна Вегера, 27-й у Антона Шипульна, 28-й у чемпіона світу Лоула Бейлі, 29-й у Домініка Віндіша, 30-й у Євгенія Гранчева, 31-й у Міхала Шлезінгера. До речі, зверніть увагу, яка щільність фавориців. 32-й – Фредерік Лінстрем, 33-й – Максим Цитков, 36-й – Жан-Гіом Беатрікс, ну і 38-й номер – Мартен Фуркат, і за ним одразу фактично 40-й номер – Юліан Ебергард. Ось саме на цих двох біатлонистів я раджу звернути свою увагу. Мартен Фуркат і Юліан Ебергард, які у цьому сезоні закріпили за собою статус найсильніших у спринтерській дисципліні. 42-й номер, 41-й, перепрошую, Бенедікта Доля, який є, нагадаю, чемпіоном світу у спринті. 42-й Андріс Растаргуєвс із Латвії, 43-й Кентен Фіон Має, 44-й Лукас Гофер, 45-й Сімон Едер, 46-й Артем Прима, 47-й Владимир Іліїв і досвідчений бельгієць Міхаель Рьош під 48-м номером. Ось якраз на цю групу я б радив звернути свою увагу. Тут, як на мене, найсерйозніші претенденти на перемогу, зокрема Фуркат та Ебергард. Ну і сподіваємося, що наш Артем Прима, який у П'йончангу був близьким навіть до медалі, трошки не вистачило свіжості Артему Примі. Нагадаю, що в одній з гонок Артем Прима вийшов після вогнового рубежу серед лідерів, але підсів на останньому колі і підсумку фінішував 10-м. Симон Фуркат, 52-й номер, 57-й у Красиміра Анєва, 58-й у нашого Володимира Сімакова, 61-й у молодого норвежця Ветле Сеста Крістіансена, 68-й у Серафіна Віснера, 74-й у Антона Бабікова, 79-й у досвідченого Ілмарса Брітсеса, за яким завжди цікаво спостерігати, тому що як би там не було, але демонструвати високі результати, прибуватися до залікової зони в 46-річному віці дано далеко не кожному. А Тимофій Лапшин, 80-й. Тимофій Лапшин, який дебютує за корейську команду. А Тимофій Лапшин, який протягом усього сезону проходив процес юридично
трансферу до корейської команди. Ну, насамперед, це пов'язано із тим, що прагне виступати на Олімпійських іграх, пробитися через основну збірну Росії. Не виходило у Тимофія Лапшина. Були розмови про його залучення до української команди, але не зафіксувалося там і не так в спортивному або ж фінансовому плані, як по політичній лінії. Не зійшлися бажання і можливості Тимофія Лапшина і керівництва нашої федерації. 87-й номер Олександра Жирного, 88-й Ярослава Солкупа, 93-й молодий Фабіан Клот, дуже перспективний спортсмен із Франції. І, напевне, останній, хто сьогодні претендуватиме на високі місця, це Дмитрій Малишко з Росії, 97-й номер. Загалом 101 спортсмен сьогодні вийде на старт цих перегонів. Флоріан Граф вже вирушив. У Флоріана Графа небагато етапів у цьому активі. У цьому сезоні в активі. А найкращий свій результат він показав на першому етапі в Естерсунді. Він там в індивідуальній гонці продемонстрував 8-й результат. Невисока швидкість, в принципі, у Флоріана Графа. І його чесноту є якраз індивідуальна гонка, де він за рахунок своєї точності може претендувати на високе місце. Жодного разу не був на п'єдесталі пошани цей 28-річний німецький спортсмен. Найкращий результат був в сезоні 12-13 років, тоді четверте місце в Остерсунді посів у спринтерській гонці. Міхал Кричмарш вирушив. Міхал Кричмарш, який перед Сіті Рупольдінгу був бронзовим призером. І Йоганнес Бьо зараз вирушає на трасу. Йоганнеса Бьо 12 перемог, якщо брати сумарно, і етапи Кубка світу, де в нього 10 звитяг, і чемпіонат світу, де 2 перемоги має Йоганнес Бьо. І більшість цих перемог у Йоганнеса Бьо були здобуті якраз у спринтерській гонці. А Йоганнес Бьо, молодий 23-річний спортсмен. Якщо дивитися на потенціали, я думаю, що якраз Йоганнес Бьо є наступником Еміла Ула Айнара Бердална. Ну, і Еміла Кегла Свенсена також, як би там не було. Свенсен свого часу був лідером цієї норвезької команди і недаремно претендував на найвищі місця у загальному заліку. Нагадаю, що зараз за великим рахунком боротьба у загальному заліку вже закінчилася, тому що гарантував собі перемогу і великий кришталевий глобус Мартен Фуркат. Більше того, наздогнав за перемогами Ули Айнера Бьордална. І всі останні два етапи в Конті-Аллахті і Голменколні швидше за все Мартен Фуркат реалізовуватиме в плані якихось особистих звитяг, чергових особистих вершин. А, до речі, запитали Мартена Фуркада, що він планує після Олімпійських ігор у П'єнчангу. Сказав Фуркад, що ще не визначився. А буде відштовхуватися, по-перше, від результатів Олімпійських ігор у П'єнчангу. Ну і цілком можливо, що кілька сезонів ще проведе. Нагадаю, що Мартен Фуркад свого часу поставив перед собою завдання наздогнати за сумарною кількістю перемог Ули Айнера Бьордална. Нагадаю, у Бьордална під сотню, там трошки не дотягує Бьордалан, але даємо Боже здоров'я і фарту, щоб досягнути цього не просто гросмейстерського, а якраз королівського, я думаю, рубежу. І цілком ймовірно, навіть попри віку, Ули Айнеру Бьордалану таки вдасться це зробити, хоча зрозуміло, що конкуренція у сучасному чоловічому біатлоні надзвичайно висока. І перемагати навіть на етапах Кубка світу зараз є дуже важким завданням, не говорячи вже про Олімпійські ігри або ж про чемпіонати світу. Але при цьому нагадаю, що саме Ули Айнер Бьордалан став олімпійським чемпіоном в Сочі у спринтерській гонці. Що ж, зараз Дмитро Підручний готується до того, щоб вийти на трасу. Стартував у нас Сергій Бочарніков із Білорусі. Сергій Бочарніков, який високих результатів у цьому сезоні немає, на жаль, перевели нам свою телевізійну увагу, але завдяки нашим режисерам ми маємо можливість побачити старт Дмитра Підручного. Дякую режисерам цієї трансляції. Дмитро Підручний, 25-річний наш спортсмен, який у цьому сезоні має найкращий результат. Це 7-е місце у спринті в Рупольдінгу, плюс, нагадаю, була 9-та позиція в Естерсунді, а також у спринтерській гонці. І одна з найулюбленіших дисциплін Дмитра Підручного – це якраз спринтерські перегони. А Йоганнес Бьо, що не перетнув одну з перших контрольних позначок. Йоганнес Бьо на позначці 1,6 кілометри лише 0,1 секунду програє Флоріану Графу, який є лідером. Підручний стартував, Підручний, зрозуміло, що поки що немає результатів на контрольних позначках. Дивимося далі на показники. Ось дивлюся, Матвій Єлісєєв
Зараз третій результат демонструє на позначці 1,6 кілометри, тобто граф Бьо Єлісеєв. Така трійка найсильніших, найшвидших спортсменів на роздзвоні цієї гонки. А Себастьян Самуельсон випереджає зараз показник Матвія Єлісеєва, і саме Єлісеєв відсувається на четверте місце, а Самуельсон стає відповідно третім. Антон Шипулін на ваших екранах. Є теоретичний шанс, до речі, у Антона Шипуліна поборотися за малий кришталевий глобус, але це швидше питання теорії. Тому що реально відіграти те відставання, яке зараз має Антон Шипулін від Мартена Фуркаде, ну, фактично йому не до снаги, попри те, що дві спринтерські гонки ще залишаються для проведення у цьому сезоні. Але там перевага Мартена Фуркада складає фактично 100 очок. Тобто самі розумієте, що Фуркаду двічі не потрібно потрапляти в залікову зону, а при цьому Антон Шипулін зобов'язаний потрапляти на п'єдестал пошани, і відповідно лише у такому випадку можна поборотися за малий кришталевий глобус, що є малоймовірно. Сергій Семенов у нас вийшов на трасу. Сергій Семенов, який, на жаль, не демонструє стабільних результатів, але нагадаю, що медалі були у Сергія Семенова. Одна медаль в індивідуальній гонці. Нещодавно зізнався Сергій Семенов, що попри сталий такий образ індивідуальної гонки як улюблена дисципліна Сергія Семенова, це далеко не так. Не до улюблених дисциплін, м'яко кажучи, відноситься індивідуальна гонка, але при цьому Семенов вміє дуже грамотно розподіляти сили на цю марафонську 20-кілометрову дистанцію, і класно вони в нього просто виходять. А нагадаю, що став бронзовим призером у Анхольц Антерсельві, там одна хиба була Сергія Семенова на останньому вогневому рубежі. Якби не цей промах, то взагалі Сергій Семенов міг би боротися навіть за перемогу. Йоганнес Бьо зараз одну секунду програє на черговій контрольній позначці, підходячи вже до вогневого рубежу. Дивимося на поточний результат нашого Дмитра Підручного, який вже перетнув позначку 1,6 кілометри. На жаль, достатньо повільний старт. Із 8 спортсменів 7 результат у Дмитра Підручного. Він програє 9,8 секунди. 10 секунд на 1,5 кілометрах – це дуже і дуже багато. У Підручного були проблеми протягом цього сезону. Нагадаю, що отруївся перед Новим роком. Зіпсована була підготовка, тому що фактично випав із тренувального режиму Дмитро Підручний. Протягом 2 тижнів були проблеми із шлунком. Харчуватися навіть не міг нормально Дмитро Підручний, але зрозуміло, що знесилений організм не міг витримувати якихось тренувальних навантажень, тому берегли тренери наше талановито і дуже сильно спортсмена, якому поки що у цьому сезоні не вдалося прибитися до квіткової церемонії або ж до медальної церемонії, але потенціал є і переконаний, що рано чи пізно, але вдасться Дмитру Підручному його реалізувати і переплавити в медалі. Флоріан Граф з одним промахом закінчує перший вогневий рубіж. Міхал Кречмар зараз підійшов до вогневого рубежу. Він 12 секунд програвав. Програвав Йоганнесу Бьо, який, до речі, надолужив на останньому відтинку першого кола. Йоганнес Бьо за швидкістю випередив і Міхала Кречмаржа, і Флоріана Графа. І зараз подивимося на стрільбу Йоганнеса Бьо, який фактично паралельно стрілятиме із Кречмаржем. А Кречмарж точно відстрілявся. Кречмарж зараз очолить пелотон, тому що у Графа, нагадаю, було коло штрафу. Але Йоганнес Бьо закриває всі мішені. Йоганнес Бьо зараз випередить і Кречмаржа, і Графа. Більше того, Йоганнес Бьо виграватиме достатньо багато, трохи менше 20 секунд буде становити перевага Йоганнеса Бьо. Ось контрольна позначка. 17 секунд виграє Йоганнес Бьо. Хороша швидкість на першому колі, плюс фактично ідеальна робота на вогневому рубежі. Чому фактично? Тому що не найкраща швидкострільність була у Йоганнеса Бьо, але вдалося закрити усі мішені. Це найголовніше. У Матвія Єлісеєва один промах. На підході до вогневого рубежу він 6,3 секунди програвав Йоганнесу Бьо, і зараз програватиме вже порядка 30 секунд, відповідно, Йоганнесу Бьо.
Сергій Семанов, що наперетнув позначку 1,6 кілометри. 6 секунд програє Сергій Семанов. Дмитро Підручний вже перед вогневим рубежем. У нього 7-й результат. Щоправда, 16 секунд програє зараз Дмитро Підручний лідерському показникові Йогана Сабьо. Себастьян Самуельсон, який на підході 6,5 секунд програвав. Молодий спортсмен із Швеції, який непогано виступав в Естерсонді, кілька разів потрапляв до двадцятки найсильніших у цьому сезоні, але поки що пробуватися в високу до підкової церемонії Самуельсону не вдавалося. Тим не менш вірить в нього Вольган Піхлер, говорячи про те, що це майбутня команда, це той спортсмен, який може досягти результатів Феррі або ж Бергмана, колишніх біатлонних китів цієї команди. Самуельсон стріляє точно. У Себастьяна Самуельсона найкращий результат у цьому сезоні. Це 13-те місце в спринті в нове місто. 18-те він був в персюті там, 19-те місце в Естерсунді було і 20-й результат в персюті також в Естерсунді. Арт Пайпер на ваших екранах. Арт Пайпер, який є визнаним фахівцем якраз з спринтерських перегонів, вийшов на трасу в той час, коли Дмитро Підручний підійшов до вогневого рубежу. Фіксуємо поточний результат Дмитра Підручного. Він 18 секунд програвав на підході Йогана Собьо. Ай-яй-яй, закрилась таки мішень, здалося, що не завалиться мішень, але таки закрилося. Принаймні на титрі повільно закривалася дуже мішень, і десь на мить закрався сумнів, чи вдасться Дмитру Підручному точно відстрілятися. Зривався з вуст ай-яй-яй, але на щастя все гаразд, 17 секунд програє Дмитро Підручний після вогневого рубежу, але на щастя без проблем. Відклав останній постріл Дмитро Підручний. І пісенько таки зумів коротце. Хороша швидкострільність була на перших 4 патронах. А потім зробив перепочинок, дав секунди 4-5 на собі перепочинку. І потім зумів закрити мішень. Таким чином зараз 4-те місце у Дмитра Підручного. У нього той самий результат, тютілька в тютельку із Міхалом Кричмаржем. 16,8 секунди вони програють Йогана Собьо. У Домніка Ландертінгера один промах. Зараз Сергія Семенова чекаємо тут через хвилину. Сергій Семенов на позначці 2,7 кілометри. До речі, демонстрував 4-й результат. Він суттєво переважав за швидкістю проходження першого кола нашого Дмитра Підручного. Але зараз дуже важливо, як відстріляється Сергій Семенов. На підході до вогневого рубежу він вже 5,3 секунди програвав Йогана Собьо. Бьо, який залишається на даний момент лідером. На другій позиції Каукенас, на третьому місці Самуельсон. Прийшов вже на вогневий рубіж Сергій Семенов. Якщо є можливість, давайте переведемо свій подих і погляд на Сергія Семенова. Один промах, на жаль, у Сергія Семенова. Зараз піде на штрафне коло українець Юрай Санітра, що набув на ваших екранах, тренер української команди. Як на мене, дуже хорошу роботу виконав Юрай Санітра із своїми підопічними у цьому сезоні. Ну, про підсумки загалом сезону ми будемо говорити. Долучимо вже на останньому етапі і президента федерації заля того, щоб розставити крапки над «і» в плані оцінювання цього сезону, тому що були як позитивні речі, так і чимало негативних речей, які насамперед особисто в мене пов'язані із нашою жіночою командою, де далеко не кожному вдалося продемонструвати свій рівень, звичний рівень, і той рівень, який може давати українська команда згідно з потенціалом наших спортсменів. Але чимало пієтетних слів якраз набрала команда Юрая Санітри, який разом з чоловіками демонстрував і в естафетних гонках хороші результати, і при цьому в особистих гонках постійно.
Українська команда була серед 15-ки, 20-ки найсильніших. Аліф Нордгрен зараз на вогневому рубежі. Один промах у Аліфа Нордгрена. Вже є результат Сергія Семенова, у якого 10-й результат. 25 секунд він програє. І зверніть увагу, що Семенов програє зараз Дмитру Підручному. А лише 8 секунд, попри те, що Підручний відстрілявся на 0. А у Сергія Семенова один промах у пасиві. Зараз швиденько підемо на 40 секунд реклами і повернемося одразу до Конті Алахті. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Спонсор показу – Екобебі. Екобебі. Для найменших формула не проста, а ідеально проста. Офіційний спонсор Федерації біатлону України – Банк «Український капітал». Творимо майбутнє разом. Офіційний спонсор Федерації біатлону України – газова компанія «Скала Терціум». Постачальник енергетичних ресурсів та надійний партнер вашого бізнесу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Нагадують нам стрільбу Йогана Сабіо, який залишається лідером. Встигли ми побачити результат Ітарія Бьо, точніше результат його стрільби. Він закрив усі 5 мішеней. І Ітарія Бьо вийшов, до речі, на друге місце. Зараз брати Бьо рулять у цій гонці. І на третьому місці на стадіону опинився литовець Каукена. Щоправда, у нього той самий результат, що і в Самуельсена. Ну ось щойно Маріо Долдер випередив обох. Також потіснив Тарія Бьо із третього місця. На другу позицію вийшов Маріо Долдер, швейцарський біатлоніст. Флоріан Граф закриває мішеня. Найцікавіше за його спиною, там Йоганнес Бьо. Вже прийшов на вогневий рубіж. На дальньому плані ви можете побачити Йоганнеса Бьо, який готується до другого вогневого рубежу у статусі лідера цих перегонів. На даний момент лідера, тому що ще не вийшли на трасу головні претенденти. Це Мартен Фуркат і Юліан Ебергард. Йоганнес Бьо ідеально стріляє, швидко і точно. Зверніть увагу на перший постріл. На 10-й секунді він його провів і вдалося в 20 секунд вкластися Йоганнесу Бьо. Була хороша швидкострільність, ну і при цьому ідеальна точність. 2-0 сьогодні Йоганнеса Бьо, і це дуже солідна заявка навіть на перемогу. Не побоюся цих слів, тому що швидкість залишається пристойною в Йоганнеса Бьо. І зараз на останньому колі він піде, як кажуть, на повні гроші. Еміл Хегле Свенсен на вогневому рубежі. Свенсен на підході був четвертим, 4 секунди поступаючись. Якраз Йоганнес Бьо. Але також точно він стрілявся, щоправда, набагато повільніше це зробив, ніж Йоганнес Бьо. З іншого боку, недоречно порівнювати Лешку і Сіку, тому що підготовка до Лешки займає більше часу. Тому орієнтири, так би мовити, класичні показники для Лешки і Стійки суттєво різняться. Еміл Гегле Свенсен зараз на третій позиції. Трійка лідерів у нас після першого вогневого рубежу. Бьо, Долдер і Свенсен. Нагадаю, що у Дмитра Підручного після першого вогневого рубежу був в нулі. Восьма позиція поточна. У Сергія Семенова один промах. І на 13-му місці зараз перебуває Сергій Семенов. Чекаємо зараз Дмитра Підручного на вогневому рубежі через хвилину. А восьмий номер у нього, тим часом шостий номер Себастьян Самуельсен прийшов на вогневий рубіж. У Самуельсена, до речі, другий результат, він лише 3,5 секунди програвав Йоганнесу Бьо. А видно, що стріляє повільніше, ніж Бьо. Ну і при цьому невдало стріляє Себастьян Самуельсен. А вже одна хиба є в його пасиві. Арт Пайфер стріляє точно! Арт Пайфер зараз швидко відбарабанив, він лише 6 секунд програвав Йоганнесу Бьо на підході до вогневого рубежу. І зараз у Арда Пайфера, дивимося, який результат, четвертий. Щоправда, щільність результатів достатньо висока, 5 секунд програє Арт Пайфер. А, до речі, Томас Каукенас, другий поспіль рубіж пройшов на нуль. І Томас Каукенас залишається серед лідерів. Це невеличка така локальна несподіванка, тому що Каукенас ніколи зірок з неба не хапав. Зараз він на другій позиції, слідом за Йоганнесом Бьо, Оле Айнар Бердален з одним промахом. Віце-чемпіон світу Ондрій Моровець на першому вогневому рубежі. Моровець стріляє точно, Ондрій Моровець.
хоча і витратив 30,5 секунд, але вдалося точно відстрілятися. А Дмитро Підручний зараз прийшов на сійку. Дмитро Підручний, який був четвертим перед вогневим рубежем, 26 секунд програючи. Один промах, на жаль, у Дмитра Підручного. Сьогодні на першому колі не найвища швидкість була у Дмитра Підручного. І, як бачимо, 26 секунд суто за темпом проходження дистанції програв Підручний на перших двох колах. Ну, плюс зараз ще додаткові 150 метрів долатиме Дмитро Підручний. Йоганнес Бьо на останньому колі. Йоганнес Бьо за кілометр і 800 метрів до фінішу виграє Флоріана Графа 33 секунди. Але не забуваємо, що Флоріан Граф мав одне коло штрафне у пасиві, на відміну від Йоганнеса Бьо. А Дмитро Підручний зараз сьомий результат продемонстрував після виходу з біатлонного стадіону, але сьомий результат з восьми спортсменів. А Домінік Ландертінгер підійшов до вогневого рубежу. І паралельно Антон Шипулін. Антон Шипулін, який у загальному заліку зараз, нагадаю, йде на другій позиції. Ландертінгер стріляє точно. У Шипуліна один промах. Шипулін зараз піде на штрафне коло. У Шипуліна, до речі, була непогана швидкість на першому колі. А він лише 2,5 секунди програвав перед вогневим рубежем. Домінік Ландертінгер третій результат демонструє. Домінік Ландертінгер 28,5 секунд. А це Лоол Беллі. Найбільша несподіванка, напевне, останнього відтинку у змагальній сітці у календарі біатлонного сезону. Лоол Беллі, який фантастично виступив на чемпіонаті світу, ставши чемпіоном світу в індивідуальній гонці, і Пьончангу продемонстрував, що залишається на піку своєї форми Лоол Беллі, тому що був призах тим часом Сергій Семенов на другому вогневому рубежі. Трошки загуляв вітерець, на жаль, і понеслися кулі в молоко. Два промахи у Сергія Семенова. Видно було, як на різних установках по-різному дув вітер. Можливо, десь помилився Сергій Семенов при виборі якраз установки, на якій проводив другий вогневий рубіж. Нагадаю, що Лешко проводять з першої по 15-ту установку, а стійку відповідно з 16-ї по 30-ту. Одну з останніх обрав Сергій Семенов, але там згідно з прапорцями був найбільший вітер і найважче було стріляти, суто теоретично. І, на жаль, як бачимо, у Сергія Семенова два промахи, тобто сумарно три промахи сьогодні у Сергія Семенова. А тим часом через 20 секунд у нас на старт вийде Артем Прима, у нього 46-й номер. І зауважимо, що Юліан Ебергард і Мартен Фуркат вже на трасі. Ну і поруч з ними також чемпіон світу якраз спринту Бенедікт Доль із Німеччини. Тарій Бьо. Два промахи у Тарія Бьо. Тарій Бьо, нагадаю, більшу частину сезону пропустив, оскільки у нього було запалення верхніх дихальних шляхів. А несподівано, тим не менше, увійшов до підсумкової заявки на чемпіонат світу. Був невеличкий скандал навіть, тому що були незадоволені спортсмени тим, що Тарію Бьо за великим рахунком за попередні заслуги дали це місце. Суперечу якомусь спортивному принципу, там Бьонти Гор активно виступав проти такого варіанту. Але Тарій Бьо, в принципі, показав на чемпіонаті світу, що він цілком конкурентно спроможний, і були високі результати у Тарія Бьо. А Йоганнес Бьо тим часом вже на фініші. Йоганнес Бьо, який 2-0 має у своєму активі. І виграє 25 секунд зараз у Кау Хеннесса, 28 секунд у Домініка Ландертінгера. А 53 секунди він виграв у Флоріана Графа. Так будемо округляти. І зараз на фініші Йоганнес Бьо перший. Ось фінішував поруч з ним Міхал Кречмарш. У Міхала Кречмарша другий результат. А Флоріан Граф вже відкотився на третє місце. А ми ж давайте
швиденько підемо на 40 секунд реклами і повернемося до Фінляндії. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Вчасно якраз повернулися до трансляції. Тут Еміл Гегл Свенсен пройшов на вогневий рубіж. Свенсен програвав лише 2 секунди Йоганнесу Бьо. І швидко і точно стріляє Еміл Гегл Свенсен. Побачив цей результат Йоганнес Бьо. Задоволений Зігфрід Мазе, який працює в цьому сезоні, нагадаю, з норвезькою командою. Подивимося зараз на поточний результат Свенсена. Він програватиме кілька секунд, але знатиме про показники Йоганнеса Бьо на останньому колі. Я дивлюся ось на поточні результати, на аналітику останнього кола. Йоганнес Бьо, мені здається, все ж таки підсів на останньому колі і пройшов це коло не в оптимальному режимі, але тут тло поки що не настільки серйозне. Кричмарш грав Єлісієв, Каукенас. Каукенас, попри те, що, до речі, був другим, але зараз став третім, тому що Свенсен посів друге місце після другого вогневого рубежу. Каукенас на останньому колі взагалі закопався. Він програв не лише Бьо, якому програвав до цього, але й Кричмаршу, Графу, Єлісієву. І зараз у Каукенаса останнє п'яте місце з 5 спортсменів, що вже фінішували. Навіть попри те, що Каукенас мав 2-0 у своєму активі. Арт Пайфер 2-0 має. Оце вже набагато серйозніше. Арт Пайфер зараз йде з 2-0 на останнє коло. Тим часом Мартен Фуркат стає лідером після першого вогневого рубежу. Мартен Фуркат на усіх контрольних позначках випереджав показники Йоганнеса Бьо. І на першому вогневому рубежі вдалося на 0 відстрілятися. Юліан Ебергард, до речі, йде за спиною Мартена Фуркада. Він зараз також підходить до вогневого рубежу. У Юліана Ебергарда другий результат. І, до речі, Мартен Фуркат посунув Ондрже Моревіса, який ось вже прийшов на другий вогневий рубіж. Морець стріляє точно. У Мореця сьогодні також ідеальна стрільба. Також відпрацював на вогневому рубежі паралельно Уле Айнар Бердален. У нього 0 на сітці. Він був 8-м перед підходом до вогнового рубежу. Зараз подивимося на результат Уле Айнара Бердала. Якраз перед Ондрже Морецем можете побачити, але зрозуміло, що Морець виграє достатньо багато в Уле Айнара Бердала. Тому що Бердален 23-й, а Морець 24-й, тобто 30 секунд переваги має Морець над своїм суперником. Дмитро Підручний щойно фінішував, у нього 5-й результат з 7 спортсменів. Поступився Бьо, Кричмаршу, Графу і Самуельсону, випередив Єлісієва та Каукенаса. Бенедікт Доль, що навіть працював на першому вогневому рубежі, у нього 1 промах. Один промах у Бенедікта Доля, і нам, здається, не показали Юліана Ебергарда. Ну, зараз спробую знайти результат Ебергарда. Ебергард лише 32-й, у нього 2 промахи. І австрієць фактично вибуває з групи претендентів на високі місця, тому що сьогодні достатньо спортсменів, які мають ідеальний показник на вогновому рубежі. Андрійс Растаргуєвс зараз несподівано випередив Мартена Фуркада, і Андрійс Растаргуєвс очолив турнірну таблицю після першого вогнового рубежу. Більше того, виграв у Мартена Фуркада достатньо багато, 6 секунд. Виграв Андрій Старгуєвс. Еміл Гагласвансен за кілометр 80 метрів лише одну мить. Одну десяту секунду програє зараз Йоганнесу Бьо. Антон Шипулін на сітці. Достатньо промахів сьогодні Антона Шипуліна. 3 промахи. Незадоволений Ріко Грос, тренер чоловічої команди, який відповідає якраз за вогневу підготовку, ну, насамперед. Ріко Грос свого часу був еталоном щодо проходження вогневих рубежів у тій славетній німецькій команді, де виступали Фішер, Люк, Зендель. Та класична четвірка німецьких біатлоністів, яка на той момент була однією з найсильніших у світі. Лоул Беллі 2-0, Лоул Беллі зараз також може претендувати, ну, навряд чи на перемогу сьогодні, тому що ногами достатньо багато програє Лоул Беллі, але за десятку може цілком боротися. Чому за десятку? Попри те, що зараз на шостій
позиції йде Лоуел Беллі, тому що там за спиною Мартен Фуркат, за спиною також Андріс Растаргуєвс і Сімон Едер. Сімон Едер, якого нам не показали, а він зараз третій результат продемонстрував після першого вогневого рубежу. З нулем відпрацювавши, Сімон Едер програє секунду Фуркаду. І, відповідно, 7 секунд Андрієсу Растаргуєвсу. А ми давайте повернемося на стрільбище, тому що Артем Прийма прийшов на вогневий рубіж. У Артема Прийми був 43-й результат на підході. Якщо є можливість, давайте подивимося якраз на цю стрільбу. Але точно стрілявся Артем Прийма. Він 29 секунд програвав перед підходом до вогневого рубежу. Зараз подивимося на поточний показник Артема Прийми. Як бачимо, не найкраща швидкість була на першому колі. Продемонстрували Йогана Собьо на дальньому плані, пізнали і Дмитра Підручного, який, нагадаю, вже фінішував зараз на 6-му місці. Дмитро Підручний на 11-й позиції, Сергій Семенов з 13 спортсменів, що вже фінішували. У Артема Прийми 19-й результат, 26,6 секунди програє Артем Прийма. Тим часом у нас заруба на останньому кілометрі між Свенсоном і Бьо. Свенсон вже виграє 2 секунди, Свенсон надолужив. Свенсон знає, що результат Йоганнеса Бьо зараз йде по показнику молодшого. З братів Бьо, до речі, старший Тарія Бьо ще не фінішував. У Тарія Бьо виникли величезні проблеми на останньому колі. І Тарія Бьо у підсумку показав лише 10-й результат, але не будемо забувати, що у Тарія Бьо було 2 промахи у пасиві. І зараз найцікавіша боротьба серед учасників цієї спринтерської гонки, які на останньому колі між Емілом Хегле Свенсоном і результатом Йоганнеса Бьо. До речі, Домінік Ландертінгер додав на останньому колі. Домінік Ландертінгер фінішував другим. Він мав один промах, у Міка Чмаржа нуль. Але при цьому Ландертінгер за рахунок швидкості насамперед на останньому колі зумів піднятися вище, ніж чеський біатлоніст. І зараз трійка на фініші виглядає. Бьо, Ландертінгер, Чмарш, змінить її Свенсен. Але питання, на якій позиції перебуватиме Свенсен. Остання фінішна пряма зараз перед Емілом Хегле Свенсеном. Свенсен має 10 секунд, останні 50 метрів долатиме Свенсен. І Свенсен, схоже, випереджає таки Йоганнеса Бьо, вигравши ще секундочку, і сумарно 2,7 секунди виграв Еміл Хегле Свенсен над Йоганнесом Бьо. Андрей Морейс за 700 метрів до фінішу. Андрей Морейс, який вигравав у Бьо 10,5 секунд після вогнового рубежу і 14,7 секунди у Еміла Хегле Свенсена. Морейс втримує свою перевагу, зараз наближається він до контрольної позначки. Дивимося, скільки складатиме в секундах вся перевага на Конті-Алахтинській стіні. 10,9 секунди він виграє у Свенсена. Тобто Свенсен останнє коло проходить швидше, аніж Андрей Морейс. Але запасу чеському спортсмену поки що вистачає для того, щоб залишатися серед лідерів. Арт Пайфер на фініші. Арт Пайфер, який, схоже, програє Свенсену і Бьо. І перебуватиме, відповідно, на третій позиції. Но Пайфер програвав Свенсену лише одну мить, одну десяту секунду після вогнового рубежу, але на останньому колі набагато повільнішим був Арт Пайфер, аніж Еміл Хегле Свенсен. Третій результат у Арда Пайфера – 13 секунд відставання від Свенсена. Це якраз та відстань, яку він програв на останньому колі. А тим часом кульмінаційний момент цієї гонки – Мартен Фуркат на стійці. Один промах у Фуркада, і це шанс для Морейса і Бьо. Ну і для Свенсена, само собою, Фуркат зараз йде на штрафне коло. Мартен Фуркат, який був першим на підході до вогнового рубежу, але дуже важливо, на якому місці зараз опиниться Фуркат вже після перетину контролю позначки. Ондрже Морейс. Морейс випередить Свенсена, це вже зараз можна говорити за його спиною. Ола Айнар Бердавен також наближається до фінішу. 8,8 секунди виграв Морейс, втримав свою перевагу. Бердавен фінішує п'ятим. І зараз питання Руба, як виступить Андрій Растаргуєвс на останньому вогневому рубежі, і плюс які показники матиме на останньому колі Мартен Фуркат. Він зараз 6 секунд програє Морейсу, але Морейс пройшов в повільнішому темпі, аніж Еміл Хегле Свенсен. Фуркат – це ще більша динаміка, це ще більша швидкість, якщо брати середньостатистично загалом за сезоном, аніж у Еміла Хегле Свенсена. Свенсен якраз пішов
зараз в приміщення, де можна переодягнутися. Еміль Гагле-Свенсен, який поки що йде другим, але чекає на результати Мартена Фуркада, як він, так і Ондрежей Морець. Ондрежей Морець, схожа ситуація була на чемпіонаті світу. Пригадуєте, як Ондрежей Морець з затамуванням подиху чекав на результати Лоула Беллі. І, схоже, в тій самій ситуації сьогодні перебуватиме знову ж таки Ондрежей Морець. На даний момент він лідер. Один із ветеранів чеської команди разом з Міхалом Шлезінгером. Дуже стабільний спортсмен, якому ще, правда, бракує сил, бракує резервів для того, щоб стабільно пройти усю дистанцію етапів Кубка світу, але на визначальні старти він може налаштуватися і підійти на пік. Андрій Старстаргуєвс. Один промах у Расторгуєвса при виконанні останнього пострілу з хиба Андрія Расторгуєвс. І цілком можливо, що цей промах матиме вирішальне значення для латвійського біатлоніста, який всерйоз претендував навіть на перемогу у цій гонці. Тим часом у нас Володимир Симаков прийшов на вогневий рубіж. Давайте подивимося на стрільбу нашого Володимира Симакова, четвертого спортсмена української команди, який бере участь в сьогоднішніх перегонах. Симаков стріляє точно. Симаков на підході був 54-м, а програвав 26 секунд лідерам. Але зараз матиме можливість покращити свій результат. Нагадаю, у нас Артем Прима і Володимир Симаков вже на трасі. Через 7 хвилин стартує у нас Олександр Жирний. У Олександра Жирного 87-й стартує номер. Лоул Беллі. Лоул Беллі на фініші. Лоул Беллі у боротьбі сьогодні за десятку найсильніших. Як бачимо, за швидкістю вже починає Лоул Беллі програвати. Немає того піку, який був на чемпіонаті світу у Гохфільсені і на етапі у П'йончангу. Видно, що за швидкістю зараз починає програвати лідера Лоул Беллі. Сімон Едер, який був також серед лідерів. На третій позиції перебував Сімон Едер. Він може боротися сьогодні за медалі. Едер один промах має у своєму пасиві, так само, як і Мартен Фуркат, але Фуркат набагато швидшим є, аніж Сімон Едер. Нагадаю, що Мартен Фуркат після останнього вогневого рубежу програвав лише 6 секунд. Ондрежей Морець. Чому я говорю лише 6? Тому що цілком до снаги Мартену Фуркаду відіграти це відставання на останньому колі цієї дистанції. Євгеній Гаранищев. Євгеній Гаранищев зараз приходить на фініш. Євгеній Гаранищев, який два промахи мав на вогневому рубежі у стрільбі стоячи. І за межами першої десятки Євгеній Гаранищев на 12 позиції його результат. Ще нагадаю, після першого вогневого рубежу Гаранищев йшов у шістці лідерів. На шостому місці був Євгеній Гаранищев. Артем Прима на стійці. У Артема Прими один промах. А на жаль, сьогодні не найкраща швидкість у Артема Прими. Зараз подивимося, які результати матиме Артем Прима. Нагадаю, у нас Артем Прима і Володимир Симаков залишаються на трасі. Олександр Жирний скоро з'явиться. Міхель Рьош. Досвідчений спортсмен, який вже кілька років поспіль виступає за Бельгію. Міхель Рьош, який у цьому сезоні був у квітковій церемонії. Точно стріляє Рьош! Рьош ідеально відстрілявся за 19 секунд. Міхель Рьош від барабанів на другому вогневому рубежі. Зараз Міхель Рьош, я думаю, буде серед лідерів. Серед десятки найсильніших Міхель Рьош у боротьбі за чергову квіткову церемонію для себе. Сьоме місце у Міхеля Рьоша.
20 секунд відставання від лідера. Мартен Фуркат тим часом на останньому колі. Це дуже цікавий орієнтир. Мартен Фуркат наближається до контрольної позначки. Він програє поки що Ондрежу Емеральду. Але скільки програє? 700 метрів залишається і 2,2 секунди. Ось головна, напевно, кульмінаційна інтрига сьогоднішньої гонки. Чи зуміє ці 2,5 секунди відіграти Мартен Фуркат за останні 700 метрів? Море чекає на результат Мартена Фуркада з нетерпінням і затамуванням подиху зараз чекатиме на результат Ондрежей Моровець. Тому що від цього результату багато в чому залежатиме, відповідно, його показник. Нагадаю, Ондрежей Моровець був віце-чемпіоном в індивідуальній гонці, і він тоді також йшов лідером. І Лоуел Беллі, який мав один із пізніх стартових номерів, таки зумів випередити буквально на кілька секунд Ондрежея Моровця. І зараз та сама ситуація. 32-річний Ондрежей Моровець чекає на результат Мартена Фуркада, який вже з'явився на стадіоні. Мартен Фуркад йде по показнику Ондрежея Моровця. 15 секунд залишається до результату Моровця. І чекаємо на фініш Мартена Фуркада, на якому все з'ясується. Ну, буквально секунда в секунду буде, але на чию користь і на користь? На користь Мартена Фуркада. 0,6 секунди виграв Мартен Фуркад. Ондрежей Моровець вдруге поступається буквально на останніх метрах дистанції. Ну і в тій ситуації, яка вже абсолютно не залежала від Ондрежея Моровця, можна лише поспівчувати цьому спортсмену, з рук якого вдруге вислизає золота нагорода. Як на чемпіонаті світу, так і тут. На етапі Кубка світу Ондрежей Моровець, схоже, стане лише другим. Найімовірніше. Андрій Сарастаргуєвс, який був серед лідерів, зараз йде на п'ятій позиції Андрій Сарастаргуєвс. 16 секунд програючи, нагадаю, схиба при виконанні останнього пострілу. Якщо відкинути 23 секунди, які в середньому беруться на штрафне коло, Сарастаргуєвс був би лідером. Але це умовний спосіб, який ніхто не любить. І потрібно відштовхуватися від реалій. Бачимо, що Сарастаргуєвс почав тричати на останньому кілометрі. Вже 20 секунд він програє на попередній контрольній позиці. Його відставання було набагато меншим. Надолужили, як бачимо, і Ондрежей Моровець, і Мартен Фуркад насамперед. І збільшили свою заочну перевагу над Андрієсом Сарастаргуєвсом. Щоправда, у латвійця є можливість пробитися сьогодні до квіткової церемонії, до шістки найкращих. Юліан Ебергард, який мав два промахи на першому шовгному рубежі, випав з поля зору телекамер цієї трансляції. Але тим не менш вдалося непогано пройти два останні кола, плюс на нуль відпрацював на останньому вогному рубежі. Юліан Ебергард на даний момент на сьомому місці у фінішному створі. У нас Артем Прима зараз на останньому колі. 36-та позиція у Артема Прими. 35-й результат у Володимира Симакова, який підходить зараз до другого вогного рубежу. Олександр Жирний стартує буквально через 5 секунд. Нагадаю, 87-й стартовий номер у Олександра Жирного. Андрій Сарастаргуєвс. Сарастаргуєвс на фініші. Програє він Пайферу і орієнтуватиметься по показнику Бьярдалена. Схоже, шостий результат матиме Андрій Сарастаргуєвс. 25 секунд. Втратив дуже багато на останньому колі Андрій Сарастаргуєвс. Не вдалося йому поборотися сьогодні за медаль, хоча теоретичні шанси були. А Красимір Анєв зараз на другому вогному рубежі. Красимір Анєв, який був 13-м на підході, але вже один промах, як бачимо, є у Красиміра Анєва. На штрафне коло зараз вирушить Красимір Анєв. А це Мартен Фуркад, який фантастичне останнє коло видав. Ну, звична для нього дивовижна річ. Взяв рацію, таке враження перемовляється із тренерами. Можливо, так попередній аналіз цієї гонки вже проводить безпосередньо на трасі. Хто ще зараз серед відомих спортсменів у нас на трасі? Ну, давайте спочатку подивимося на стрільбу Сімакова, який на вогновому рубежі. Якщо є можливість, давайте переведемо свій погляд на вогновий рубіж.
Kovakuu 0 ja siinä myös sinne mies, jota joudutaan loppuun saakka seuraamaan. Menee tässä, kyllä 22 sekuntia on eroa kärkeen. Vatikas Pasi Tiero. Два промахи Володимира Сибакова. Зі швидкістю Володимира Сибакова йому потрібно стріляти, звичайно, в нуль, задля того, щоб претендувати на місце в заліковій зоні. З двома промахами буде, я думаю, неможливо це зробити. І тут лише питання щодо кваліфікації до гонки переслідування. Є проблема у нас з четвертим номером. Про цю проблему говориться вже давно. Про цю проблему, знову ж таки, заговорив і президент федерації. Він чудово розуміє, що без рівної четвірки важко буде конкурувати на Олімпійських іграх. Хоча у цьому сезоні, нагадаю, українська команда була на четвертих, п'ятих, шостих місцях під час естафетних перегонів. Але хотілося б, звичайно, закрити ось цей четвертий рубіж нашої естафети. У нас є стабільна трійка. Артем Прима, Сергій Семенов і Дмитро Підручний. З четвертим постійна дилема. Випав Віталій Кільчицький, є зараз, по суті, варіанта 2, або Олександр Жирний, або Володимир Симаков. Симаков є стабільнішим спортсменом, який рідко коли йде там на штрафні кола, але при цьому плані швидкості, звичайно ж, поступається Володимир Симаков багатьом біатлоністам, які є суперниками на трасі на його етапі. Можливо, команда не провалюється, але рідко коли вдається надолужити і виграти якісь позиції. Це не докори, це не якісь там критичні закидання, це просто констатація фактів. Як у Тараса Шевченка, знаєте, одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без, без лаврового вінка. Така наша українська команда, така наша українська збірна. І, в принципі, я вважаю, що непогана у нас команда. І є чим пишатися, так, поки що не вистачає лаврового вінка, але якщо продовжуватиметься та робота, яка ведеться багато останніх років, ця команда ще почала формуватися на початку 2010-х, і зараз спортсмени в особистих гонках демонструють високі результати, і плюс в естафетних перегонах ми постійно у шістці найкращих. Якщо вдасться закрити ось цей четвертий етап, я думаю, що рівень нашої команди зростає, статус нашої команди перетвориться на такий, який допоможе нам боротися за найвищі місця і на етапах Кубка світу, і насамперед на Олімпійських іграх. Як би там не було, але це головний орієнтир наступного сезону. Ну і загалом, якщо брати такий чотирирічний цикл. У нас Артем Прима фінішував. Артем Прима поки що у заліковій зоні, де й перебуває Сергій Семенов та Дмитро Підручний. Не склалося сьогодні у жодного з українців, які вже відстрілялися з вогневими рубежами. У Дмитра Підручного є Артема Прима по одному промаху, два промахи у Симакова, три промахи у Семенова. Зараз 22-й результат на фініші у Підручного, 34-й у Прими і 37-й у Сергія Семенова. Але посуваємося ми, тому що Клемен Бар фінішує 18-м. Ну і швидше за все, якщо так прикидати, я думаю, Семенову і Примі важко буде втриматися у заліковій зоні. І найімовірніше, Дмитро Підручний буде чи не єдиним спортсменом, який сьогодні проб'ється до залікової зони і потрапить очки. Чи є шанси і в Олександра Жирного. На розгоні він поки що демонструє невисокий результат. 15 секунд програючи, йде на 46-й позиції на даний момент. Олі Хінденсало з Фінляндії. Ну, я думаю, він до уваги телережисерів потрапив лише через те, що ці змагання відбуваються в Контіолахті. І зрозуміло, що фінські телережисери намагатимуться звернути насамперед увагу на своїх спортсменів. Але з іншого боку можна зрозуміти їх, тому що обирати немає з кого. На даний момент на вогневому рубежі спортсмени, які навряд чи претендуватимуть на високі місця. А ми дочекаємося буквально через кілька хвилин тут Олександра Жирного, який подолав позначку 2,7 кілометри, 18,5 секунд. Програє Олександр Жирний і має 42-гу позицію на даний момент.
у Хіден Сало один промах. Ну і зрозуміло, що Хіден Сало буде за межами двадцятки найсильніших навіть після цього вогневого рубежу. А трійка лідерів нашої гонки, нагадаю, Фуркат, Муравець і Свансен. Далі йде Йоганнес Бьо на четвертій позиції, Арт Пайфер п'ятий і Сімон Едер, який змістив таки шостого квіткового місця Андрієса Растаргуєвса. Сьомий Растаргуєвс, восьмий Бьордален, дев'ятий Ебергард, десятий Рьош. Але за десятку зараз будуть боротися Ветле Сестед Крістіансен, який на останньому колі. Він восьмий результат має, плюс Тимофій Лапшина, який, нагадаю, дебютує за корейську команду сьогодні. Один промах у Тимофія Лапшина, і він зараз на другому колі, а програє лише 18 секунд. Ось приємно, що фінські телережисери звертають увагу на Олександра Жирного, який приходить на перший вогневий рубіж. Перед підходом він 24 секунди вже програвав показнику Мартена Фуркада. Точно стріляє Олександр Жирний. Вдалося за 30,5 секунд відпрацювати Олександру Жирному трошки задовго. А працював, якщо відштовхуватися від статистичного показника швидкострільності, але найголовніше, що зумів на нулі відпрацювати Олександр Жирний, входить зараз до залікової зони. 27-й результат. Молодий Шон Догерті. На ваших екранах Шон Догерті, який має один промах. І тут Ярослав Соукуп також з'явився на першому вогневому рубежі. Це серед більш-менш відомих спортсменів. Ярослав Соукуп, призер Олімпійських ігор. Ярослав Соукуп, до речі, на нулі стрілявся. А Красимір Анєв з одним промахом, лише 19-й. Красимір Анєв один з двох титанів болгарського біатлону. Інший титан Владимир Ілієв сьогодні не показав високого результату. Красимір Анєв 19-й. Володимира Ілієва місце за 20-ю на сніжі. Володимир Симаков зараз у нас підходить вже до фінішу. Нагадаю, Володимир Симаков сьогодні два промахи мав у своєму пасиві. І поточна 46-та позиція за 700 метрів до фінішу була Володимира Симакова. Антон Бабіков. Антон Бабіков – один із представників пізньої стартової групи, який може претендувати на високі місця. Антон Бабіков 2-0 має в своєму активі. Антон Бабіков, але при цьому, як бачимо, швидкість не найкраща у Бабікова. Навіть попри 2-0 він лише у другій десятці йде. Ну і максимум, на що може розраховувати Антон Бабіков, це за боротьбу якраз за двадцятку найсильніших в сьогоднішній гонці. 19-й результат у Антона Бабікова, 45 секунд чистим ходом він програв Ондражу Морецу після двох кіл цієї дистанції. Ветле Сестед Крістіансен. Крістіансен, який бореться також за десятку, трошки програв на останньому колі і випадає з десятки Крістіансен. І паралельно з ним фінішує Симаков. Крістіансен у Симакова виграв півтори хвилини, тому що 58-й номер у Симакова, 61-й у Крістіансена. Симаков фінішував 44-м. За межами залікової зони, а відповідно Крістіансен фінішував 13-м, не зумів втриматися у десятці найсильніших. Фабіан Клод, молодий, талановитий французький біатлоніст, якому пророкують хороше майбутнє. Фабіан Клод, який у попередніх сезонах на етапах Кубка IBU мав чимало перемог у своєму активі. Один промах у Фабіана Клода на першому гнову рубежі. Неодноразово виступав у цьому сезоні Фабіан Клод на етапах Кубка світу. Зараз залучається він до основної команди і, по суті, вже став спортсменом основної збірної Франції. Але поки що далеко не роль першої скрипки відіграє Фабіан Клод у цій команді. Ну, зрозуміло, що тут конкуренція набагато вища, ніж на етапах Кубка IBU, і взагалі ціла прірва
між цими двома змаганнями. Французькій команді є достатньо відомих біатлоністів, і Беатрікс, і Дестіо, брати Фуркади, посунути яких надзвичайно важко. Тимофій Лапшин зараз підійде до вогневого рубежу. Цікаво буде подивитися на новоспеченого корейця Тимофія Лапшина. Ось якраз на нього переводять увагу і телережисер цієї трансляції. Тимофій Лапшин – екс-росіянин, який зараз виступає за збірну Південної Кореї. Один промах у Тимофія Лапшина. Він йшов 17-м, 36 секунд програючий, і зараз подивимося на його результат на фініші. А, до речі, сьогодні німці непогано виступають, попри те, що немає двох лідерів, немає Симона Шемпа та Еріка Лесера. Зараз у фінішному протоколі на 5-й позиції Арт Пайфер і на 12-му місці Роман Ріс, які рідко коли пробиваються до основної збірної, але отримав шанс за відсутності Лесера і Шемпа. Дмитрій Малишко на першому вогневому рубежі. Дмитрій Малишко також, в принципі, може претендувати на високий результат. Дмитрій Малишко, який є своєрідним людиною ліфтом між командою основною, яка виступає на етапах Кубка світу, і командою, яка виступає на етапах Кубка IBU. Для IBU занадто сильний Дмитрій Малишко, для етапів Кубка світу є величезні проблеми, і зараз два штрафні кола спіймав Дмитрій Малишко, ну і зрозуміло, що це суттєво позначиться на його результаті. А це протокол вже на фініші. Мартен Фуркад попри промах зумів випарити, як бачимо, Мореця, Свенсона, До і Пайпера, який стрілявся точно. І у шістці найкращих лише Сімон Едер разом з Мартеном Фуркадом має один промах у своєму пасиві. Значаємо також Лукаса Гофера, який попри два промахи зараз йде 15-м. І це найкращий результат, ні, не найкращий, у Юліана Ебергарда. Кращий результат, у нього також два промахи і 9-та позиція. Але про що я говорю, це якраз про те, що Ебергард і Гофер в хорошій формі перебувають. І попри значні проблеми на вогневому рубежі, як бачимо, зуміли певною мірою їх нейтралізувати за рахунок швидкості. Нагадаю, що завтра у нас гонки переслідування, і дивлюся на щільність результатів. А у нас на даний момент 15 спортсменів в інтервалі однієї хвилини. І можна припустити, що дуже цікава боротьба у нас буде в персютах. Фуркад і Мореяц вийдуть на дистанцію в інтервалі лише однієї секунди. Трохи далі Свенсон, який програватиме 9 секунд. Ну і Бьоб, Пайфер та Едер 12, 22 і 23 секунди відповідно. Тобто відстань незначна. Немає такої щільності, яка притаманна Гохфільцину, але з іншого боку немає такого розновою результатів, які є приміром в Естерсунді. Содерхілм зараз із Швеції відстрілявся. У Содерхілма 0 після першого вогневого рубежу. Ми чекаємо зараз Олександра Жирного на стійці. Олександра Жирного на другому колі 31 результат. 47 секунд програє Олександр Жирний. А як бачимо, в Жирного є проблеми зі швидкістю. І сьогодні головна ставка якраз на роботу на вогневому рубежі. Французькі та норвезькі тренери зараз перемовляються між собою. Ось Олександр Жирний, здається, на дальньому плані прийшов на вогневий рубіж. І знову ж таки демонструють нам режисери основної а трансляції Олександра Жирного. Це приємно, що постійно потрапляє він на телеекрани. Точнісінько так само, як і Володимир Симаков. І також третій, четвертий постріл стали ахіллесовою п'ятою Олександра Жирного. Йде зараз на два штрафні кола. Володимира Симакова
сьогодні абсолютно ті самі результати. Також 0 плюс 2 і також третій-четвертий постріл підвели Володимира Симакова. А на даний момент Симаков, нагадаю, вже фінішував. У нього 48-й результат на цей момент. У нас поки що у заліковій зоні два спортсмени. 25-й Дмитро Підручний. 38-м тримається Артем Прима, але тут чимало спортсменів, які теоретично можуть позмагатися із результатом Артема Прими. І, схоже, до останнього буде боротьба за мінімальні залікові очки. Нагадаю, що спринтерська гонка входить до переліку дисциплін, результати яких потрапляють до Кубка нації. Там українська команда займає високі позиції, в принципі, не претендує, ну, якщо брати реально, на п'ятірку найкращих, тому що відстань від п'ятого місця достатньо значна, але ніяких сумних і песимістичних перспектив щодо втрати тієї квоти, яка зараз є в команді, також немає. Нам потрібно працювати не так над квотою, як над покращенням результатів тих спортсменів, які є під орудою тренерів. Тому що який сенс, приміром, мати повну квоту, але при цьому возити спортсменів, які на 70-х, 80-х місцях. Філіп Наврат з Німеччини, 33-те місце у Філіпа Наврата. Зараз два спортсмени фінішували, ще мають кращі результати, ніж Артем Прима. І 40-е місце зараз у Артема Прима. Олександр Жирний відпрацював на штрафних колах. Лише 56-й результат у Олександра Жирного. І сьогодні Жирний буде боротися за 60-ку найсильніших, що дасть можливість відповідно взяти участь у гонці переслідування. Нагадаю, що у нас завтра дві гонки переслідування у жінок і у чоловіків. Спринт у жінок сьогодні трохи пізніше. Ви зможете побачити у прямій трансляції на нашому каналі. А в неділю, згідно з програмою змагального дня, у нас буде одиночний мікст і класична змішана естафета. Ну а поки що у нас півтори хвилини реклами і повернемося до Фінляндії. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Щойно фінішував у нас Тимофій Лапшин. Цікаве оголошення було на стадіоні в Конті-Алахті. Тут один з дикторів якраз оголошує інформацію російською мовою. І цікаво висловився, сказав, найкращий з росіян – кореєць Тимофій Лапшин на 18-й позиції. Сьогодні у російської команди також величезні проблеми, як і в української, на жаль. А найкращий серед нас – 26-й Дмитро Підручний. У росіян найкращий результат – Євгенія Гаранчева. 23-та позиція. Дімітар Герджиков з Болгарії, що не відпрацював на вогневому рубежі. Зараз подивимося на його результат. Вже після перетину контрольної позначки. А що, чи за все буде боротися десь за 30-40 місце Герджиков. Наш Олександр Жирний нагадає, бореться лише за 60-ку на сильніших. Гарджиков навіть не потрапив до залікової зони. У нього один промах і зараз 61-ша позиція у болгарського біатлоніста. Дмитрій Малишко на другому вогневому рубежі, але два промахи у Дмитрія Малишка. І він перед підходом до вогневого рубежу був лише 84-х. Лише один промах вже має у своєму пасиві. Два промахи. Ось вам різниця між етапами Кубка IBU і етапами Кубка світу. Чотири промахи, і зараз Дмитрій Малишко буде серед аутсайдерів, буде на останніх позиціях, а при цьому на етапах Кубка IBU Дмитрій Малишко має чимало перемог. У Джеремі Фінелло. Одна хиба у пасиві Джеремі Фінелло, який в принципі, претендувати на високі місця, але не вдалося. Дмитрій Абашев зараз на фініші. Дмитрій Абашев за межами залікової зони. Йде по показнику нашого Сергія Семенова, але програє Сергію Семенову. І в підсумку, як бачимо, у Дмитрія Абашева лише 48-й результат. А, до речі, сьогодні в Отепі відбулася спринтерська гонка у чоловіків. І там, до речі, якраз росіяни, які
не надто високі результати демонструють на етапах Кубка світу. Але тут на етапах Кубка IBU тріумфують. Олександр Логінов став першим, Олексій Волков другим. Хенік Лабелун із Норвегії посів третє місце. А найкраще серед українців 23 місце у Андрія Даценка, 27-й Максим Івко, 35-й Руслан Каленко, 46-й Денис Насико і 67-й Артем Тищенко. Ось величезне питання і ще один величезний мінус цього сезону. А чому наша талановита молодь, саме Тищенко, який кілька років тому визнавався найкращим молодим спортсменом біатлонного сезону? Чому Руслан Каленко, Дмитро Русінов, Андрій Доценко, Максим Івко, спортсмени, які вже давно стукають у двері основної команди, стоять на місці, і своєрідний такий процес стагнації триває в українській команді. Серед молоді ніяк не вдається зробити все прорив. І навіть якщо відштовхуватися від результатів Кубка IBU, стає зрозумілим, що ці спортсмени на етапах Кубка світу були просто статистами. І на високі результати навряд чи могли претендувати. У чому причина і чому ніяк не вдається зробити цей якісний крок в плані свого становлення в нашій обдарованій молодій команді? Серйозне питання, над яким потрібно працювати і керівництво, і тренерському штабу збірної України. Олександр Жирний фінішує 54-м. Олександр Жирний не зумів потрапити до залікової зони. Швидше за все кваліфікується до гонки переслідування, яка буде завтра. Але 54-та позиція навряд чи тішить і гріє серце українських фанів. А Мартен Фуркат чекає зараз на офіційне закінчення цієї гонки. Мартен Фуркат, який перекриває досягнення Оли Айнар Бердална за кількістю перемог у сезоні. Мартен Фуркат, який здобуває чергову перемогу. Але цього разу, до речі, Мартен Фуркат не мав тієї значної переваги над суперниками, яка зазвичай є у найкращого біатлоніста останніх років. Цього разу довелося працювати до закінчення гонки, до останніх метрів цієї дистанції. Співвітчизник Мартена Фуркада Фабіен Клод зараз на черговій контрольній позиції за 700 метрів до фінішу. Фабіен Клод працює вгору на Конті-Алахтінській стіні. Як бачимо, на межі залікової зони йде Фабіен Клод. 40 спортсменів потрапляє, нагадаю, до залікової зони, і 40-м якраз йде Фабіен Клод. Випали, на жаль, з залікової зони вже Артем Прима і Сергій Семенов. 41-й Прима, 46-й Семенов, 54-й Жирний і 56-й Сімаков. 26-та позиція у єдиного спортсмена, який сьогодні буде з заліковими очками в нашій команді, це Дмитро Підручний. А важливо, до речі, звертати увагу на залікові очки, тому що у нас на останньому етапі у Голмен Колоні передбачена, згідно із програмою змагань, гонка «Мастарт», де, нагадаю, 25 найкращих, згідно з рейтингом, проб'ється. І це остання гонка загалом сезону буде, де, звичайно ж, намагатиметься продемонструвати увесь свій потенціал і спробувати таке зачепитися за медаль, особисту медаль цього сезону. Дмитро Підручний, Артем Прима і Сергій Семенов, який, нагадаю, вже одну цю тягу має. Має бронзову нагороду індивідуальній гонці в Ангольц Антерсельві. Зараз Підручний у нас 24-й в загальному заліку, Сергій Семенов 22-й. Тобто обидва спортсмени входять до переліку 25 найкращих. Головне не втратити ось ці позиції. Трохи далі у нас Артем Прима знаходиться. Він на 37-й позиції. Ну і Артему Примі, швидше за все, доведеться лише через другу квоту пробувати боротися за своє місце у мас-старті, тому що реальних шансів за ці два етапи обігнати одразу 12 спортсменів Артема Прими немає, тому що тут потрібно відігравати фактично 100 очок. Навіть більше, ніж 100 очок. 125 пунктів зараз відділяє Артема Приму від 25-ї позиції, на якій йде Сімон Дестьо. Терасі Палае з Фінляндії наближається до фінішу. Сподівано, тут, до речі, відомий Тортен Стенерсен,
Торстен Стенерсен, який в попередньому сезоні мав непогані результати в індивідуальних гонках. У спринті, як бачимо, у Стенерсена не вистачає сил, не вистачає швидкості бути конкурентно спроможним. І лише наприкінці, як бачимо, поточно фінішного протоколу знаходиться Торстен Стенерсен. У нас залишається буквально ще 10 учасників на трасі. А перед тим, як підбивати підсумки, Дімітар Герджиков. Нагадаю, 101 учасник сьогодні брав участь у цих перегонах. На жаль, здебільшого такі песимістичні підсумки цієї гонки для українських шанувальників. У П'єнчангу була провальна гонка остання, яка, м'яко кажучи, не потішила українських вболівальників. Ну і зараз не найкращим чином у нас розпочинається передостанній 8-й етап Кубка світу тут в Понті-Алахті. А Дімітар Герджиков 54-й результат демонструє. І потрохи давайте будемо підбивати підсумки сьогоднішніх перегонів. А Мартен Фуркат перший, Ондржей Морейс другий, Еміл Гагласвенсен третій. Йоганнес Бьо фінішував четвертим. Йоганнесу Бьо не вистачило лише 3 секунд. Задля того, щоб піднятися на п'єдестал пошани, Йоганнес Бьо, який був одним із лідерів гонки протягом тривалого часу, тому що третій стартовий номер мав Йоганнес Бьо. 2-0 у його активі, але на останньому колі він втратив свою перевагу над Емілом Гагласвенсеном. Ну і підсумку це визначило долю третього місця. Арт Пафер також 2-0 мав, він лише 5-й сьогодні і за швидкістю програв дуже багато. Мартену Фуркаду він програв десь 45 секунд. Якщо накинути час, який витратив Мартен Фуркад на штрафне коло. Ну і 6-м став у нас Сімон Едер. В 10-ті найсильніших Андрій Растаргуєв, король біатлону Ули Айнар Бердален. 9-й Юліан Ебергард і досвідчений Міхель Рьош на 10-й позиції. Найбільш прикро за Андрія Растаргуєвса, який вже вкотре був в подібній ситуації, а коли був серед претендентів на високі місця, але ніяк Растаргуєвсу оце невеличкий крок не вдається зробити. Растаргуєвс шов лідером, нагадаю, після 2 кіл. 9 з 9 вибив на вогному рубежі, але при виконанні останнього пострілу не вдалося йому закрити мішень. І підсумку Растаргуєвс не лише вилетів серед переліку претендентів на місце в медальній церемонії, але навіть до квіткової церемонії Андрій Растаргуєвс не пробився. Зачеклованим є п'єдестал пошани. Жодного разу не вдалося Андрію Растаргуєвсу на етапах Кубка світу або ж на рівні чемпіонату світу, ну і тим паче Олімпійських іграх, пробитися до трійки найкращих. 4 рази ставав четвертим. 2 рази ставав п'ятим, 5 разів ставав 6-м. Але на п'єдестал пошани цей 28-річний спортсмен із Латвії поки що не потрапляв. Ось черговий раз поблизу, але не дістався. У цьому сезоні Андрій Растаргуєв кілька разів входив до десятки найсильніших. В Естерсунді в індивідуальній гонці був 6-м і також шов лідером. Але на останньому вогневому рубежі в нього було 2 промахи, відповідно 2 штрафні хвилини відкинули назад Андрія Растаргуєвса. І він став лише 6-м. Хоча, знову ж таки, якби не ці промахи, там не лише медаль вимальовувалася, але й навіть перемога на цій гонці. А далі він був 6-м у спринті в нове місто, 7-м у персюті в нове місто. Ну і зараз повертається до десятки найсильніших, посівши відповідно 7-е місце в сьогоднішній гонці. Содер Хільм фінішував 79-м. І особливо ніяких змін, зрозуміло, що у таблиці на даний момент немає. У нас всі 5-ро. У переліку 60 найкращих, 59-та позиція у Сімакова, 57-е місце у Жирного. Це так, якщо з кінця розпочинати. Єдиний спортсмен нашої команди, який сьогодні в заліковій зоні, це Дмитро Підручний, 26-й. Ну і далі Артем Прима, 42-й, і Сергій Семенов, нагадаю, 47-й. Ось такі, на жаль, невтішні результати нашої команди.
але будемо сподіватися, що у жінок будуть набагато кращі результати. А дивимося зараз протокол цієї гонки. Відзначаємо, до речі, Романа Різа з німецької команди, який несподівано зумів на 12-те місце піднятися. Також молодий норвежець Ветле Сестед Крістіансен. Сьогодні 13-й. Лоул Беллі попри 2-0. Сьогодні лише 16-й. І знову ж таки говоримо про те, що Лоул Беллі починає втрачати ту фантастичну форму, який перебував цей 35-річний спортсмен на чемпіонаті світу і потім вже на етапі Кубка світу у Пьончангу. А зараз підемо на півтори хвилини реклами і потім повернемося і проанонсуємо нашу наступну трансляцію, яка вже буде незабаром під час жіночого спринту. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, загальний залік перед вашими очима. Мартан Фуркат залишається лідером. А далі у нас Антон Шипуль на другій позиції. Ну і немає Сімона Шампа, нагадаю, він не виступав тут у спринті. Зрозуміло, що він не виступатиме і у гонці переслідування. Дмитро Підручний залишається 22-м, Сергій Семенов 24-й. І це приємно бачити обох провідних українців зараз в переліку 25 найкращих. А Мартин Фуркат чекає на чергову медальну церемонію, на чергову квіткову церемонію. Нагадаю, що Мартин Фуркат здобув чергову перемогу у цьому сезоні, випередивши показник Ули Анера Бердална, який, здавалося, був вічним. 12 перемог протягом одного сезону. І Мартин Фуркат, до речі, здобуває, окрім великого кришталевого глобусу, який здобув ще у Пьончангу, малий кришталевий глобус тут, у спринті, тому що його перевага складає вже більше 60 очок у цій дисципліні. 60 очок – це якраз той рубіж, який теоретично можна подолати за одну гонку. Але Мартин Фуркат завчасно черговий малий кришталевий глобус записує до свого активу. Мартин Фуркат, який насправді є нездоланим у цьому сезоні. І не даремно, що Мартин Фуркат завчасно гарантував свою перемогу загалом в сезоні 2016-17 років. Кілька слів, давайте скажемо, по сьогоднішній гонці. І відповідно по її результатах, на жаль, українцям не вдалося продемонструвати найкращі можливості. Я швиденько подивився на аналітику сьогоднішніх перегонів. Відзначу, що на першому колі найшвидшим був Растаргуєв. Другий результат показав Фуркат, Ебергард був третім. Найкращий серед українців Сергій Семенов посів 19 місце, 16 секунд програвши найкращому результату. На другому колі вже Мартин Фуркат перехопив лідерство. Він виграв 8 секунд у Растаргуєва. І на третій позиції був Бенедікт Долі, який 9 секунд програв Мартину Фуркату. До двадцятки найсильніших жоден з українців швидкості другого кола не увійшов. На останньому колі, яке завжди є дуже інформативним, Мартин Фуркат був найшвидшим, але відзначаю Еміла Гегле-Свенсена, який лише пів секунди програв Мартину Фуркату на останньому колі. Причому, що Фуркат йшов на 100% своєї готовності, тому що боровся за перше місце, але Свенсен завдяки своєму спорту на останньому колі виборов для себе сьогодні бронзову нагороду. Ебергард на останньому колі був третім, Ондржі Морець, який боровся за золото, став четвертим, програвши на фініші, нагадаю, лише 0,6 секунди Мартину Фуркату. А, до речі, непогано останнє коло пройшов наш Дмитро Підручний, який став найкращим серед українців. У нього 14-й результат, він лише 17 секунд програв Мартину Фуркату. Якщо брати загальну швидкість, то Мартин Фуркат сьогодні найшвидший. Чистим ходом 20 секунд він виграв Вебергарда і 24 секунди у Ондрежа Моровіця. Растаргуєв став четвертим, 26 секунд він програв. П'ятий Еміл Гегле-Свенсен, 29 секунд. І Лукас Гофер, про якого ми говорили. У Лукаса Гофера попри два кола штрафу, сьогодні 15-й результат. Серед українців нікого у 20 найсильніших немає. Сергій Семенов найкращий. Він лише 27-й, він хвилину і 7 секунд програв. Дмитро Підручний 35-й, хвилину і 13 секунд програв. Дмитро Підручний, Артем Прима знову продемонстрував, на жаль, не найкращу швидкість. Видно, що випав з оптимального тонусу Артем Прима. Про це ми ще в Пьончангу говорили. Сьогодні 53-й результат за швидкістю. Хвилину і 33 програв чистим ходом Артем Прима.
Ну і за швидкострільністю у нас кулеметний кедр найкращий, 41 секунда. Лапшин, до речі, другий, 43 секунди у Михайла Рьоша. А третя позиція, 44 секунди. Дмитро Підручний носе найкраще серед українців. У нього 51 секунда використана на два вогневі рубежі. Але нагадаю, що був один промах у Дмитра Підручного сьогодні. А трійка лідерів, що у нас промайнула на екранах. Мартан Фуркат, який здобуває золоту нагороду, срібний призер цієї гонки. Ондрежей Морець і Еміл Геглесвенсен, який відповідно піднявся на бронзову сходинку. Ось трійка призерів сьогоднішніх перегонів. Трійка найкращих насправді на даний момент. І зараз вітаємо також ще трьох учасників підкової церемонії. Йоганнес Бьо, який мав незручний, в принципі, якщо дивитися стратегічно, третій номер, але завдяки двом нулям і, в принципі, непоганій швидкості, за виняток хіба ще останнього кола, посів четверте місце. А буквально трьох секунд не вистачило Йоганнесу Бьо у протиборстві зі своїм співвітчизником Емілом Геглесенсом. А п'ятим став Арт Пайфер, і шосте місце посів кулеметник Сімон Едер, який вкотре вже потрапляє до квіткової церемонії. На цьому все. Нагадаю, що наступна трансляція у нас розпочнеться о 18:40 за київським часом, де відбудеться жіночий спринт в Контіолахті. Тоді зустрінемося. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.